У лютому 2024 року президент Сербії Олександр Вучич підтвердив контракт на поставку до півсотні самохідних артустановок Нореби 52 калібру 155 мм в Азербайджан за 300 мільйонів доларів. Ця угода відкриває новий розділ у співпраці між країнами, включаючи поставки озброєнь та економічні проекти, такі як енергетика та інфраструктура, повідомляє аналітична установа Jamestown Foundation. Експерти зазначають, що контракт на поставку самохідних артилерійських установок Нореби 52 для азербайджанської армії вписується в рамки угоди про оборонну співпрацю між Баку та Белградом, укладеної в жовтні 2021 року. Розмови про придбання азербайджанськими військами Нореби 52 розпочалися у листопаді 2023 році, і вже тоді було відомо, що Сербія пропонує свої артилерійські системи за ціною, яка може перевищувати вартість французького Сізар. У той же період компанія Азворд з Азербайджану отримала контракт на будівництво високошвидкісної траси в Сербії, а також була укладена угода про закупівлю азербайджанського природного газу. Хоча між Азербайджаном і Сербією в минулому виникав збройний скандал під час конфлікту за Карабах у 2020 році через захоплення азербайджанськими військами сербської зброї, дипломатичними зусиллями цю проблему вдалося вирішити. Ця співпраця між країнами варта уваги, оскільки вона здійснюється в умовах загального дефіциту зброї в світі і включає взаємодію в стратегічних сегментах економіки. У грудні 2023 року під час візиту президента Азербайджану Алієва до Сербії також демонструвалися інші зразки сербського озброєння, такі як ракетобомба Касава 1 та крилаті ракети Віле 1 і Віле 2. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал.